Понеділок, 10 травня, на годиннику першого дня. Новини стартують на Одеса Лайф. У студії для вас працює Саша Корінь. Вітаю. І в цьому випуску поговоримо про таке. Одеський навчально-реабілітаційний центр «Зоресвіт», що на вулиці Львівській, 5, відремонтують за 1,5 мільйона гривень. На сайті Прозоро опублікували тендер, замовником якого є комунальне підприємство УРЦ «Зоресвіт», готове витратити 1 мільйон 450 тисяч гривень на благоустрій та оновлення території спеціалізованої школи-інтернату. Аукціон запланований на 14 травня. Якщо тендер пройде успішно, роботи мають закінчитися до 31 грудня цьогоріч. В Україні з'явилася 5-річна космічна програма. Як повідомляє голова Державного космічного агентства Володимир Тавтай, головні завдання програми полягають у створенні українського космодрому та угрупування із 7 супутників, вступ в Європейське космічне агентство та запуск на орбіту супутника Січ-230. Останній захід заплановано на грудень 2022 року з пускового майданчику SpaceX. Зазначу, Січ-230 вже проходить іспити і буде остаточно готовий до запуску в жовтні 2021-го. Як підрахували в Українському космічному агентстві, на реалізацію програми знадобиться не менше 15 мільярдів гривень. Поїздом за кордон. Зовсім скоро це знову стане можливим. Україна відновлює рейси у Відень та Загонь. Про це повідомив міністр інфраструктури Владислав Криклій. До того ж, він зазначив, що окрім Австрії та Угорщини наразі ведуться переговори з польською залізною дорогою. Зазначу, перші рейси у напрямках Київ, Відень і Чоп-Загонь розпочалися вже з 1 травня.